Працівники Новозаводської районної ради також долучилися до загальноміського суботника. Більше 50 працівників вийшли сьогодні, 13 квітня, аби зробити місто чистішим. Учасники акції розповідають, що багато років поспіль прибирають парк на КСК. Так називають цю зелену зону у промисловому районі Чернігова. І хоча вранці було некомфортно, коли почали працювати, вже нібито і не холодно. Трошки коли приїхали, поки чекали машину з інструментом, було прохолодно. Зараз жарко. Ми на цьому місці прибираємо майже 3 або 4 роки. Раніше прибирали на Болдіній горі. Там зараз вже там систематично прибирають, тому ми перемістилися сюди. Олександр Стрічний вже багато років бере участь у подібних заходах. Каже, що колективна праця зближує людей. Якщо там з граблями, якщо в дуже гарній атмосфері, якщо в гарному колективі, то я вважаю, що завжди тепло. Сьогодні виходило сонечко, коли ми почали нашу роботу. Всі дружно зробимо наше місто чистим. Я вважаю, це для всіх чернігівців повинно бути як еталон. Також до акції приєдналися Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Вони збирали листя та встановили будиночок для птахів. У нас зараз 13 чоловік. Взагалі по штату у нас 15 працює. Наразі зараз всі працюють, допомагають місту. Після заходу у дружній атмосфері вручали грамоти та маленькі подарунки. Номінацій багато. Від найточнішого обліку збирання пляшок до перших 100 кілограмів назбираного листя. А також грамоту отримав наймолодший учасник суботника. Він прийшов сюди зі своєю бабусею. Подобалося, що я з кимось можу розмовляти. Спілкуватись. Що вони знають те, що я не знаю. Сьогодні у парку КСК добровольці зібрали більше 70 кубометрів листя.